Олександр Мельник завітав у сервісний центр Міністерства внутрішніх справ у Хмельницькому, аби оформити нове придбання – автомобіль для коханої тещі. Розповідає, тепер зробити це стало набагато зручніше. Тещі машину купляє, подарок роблю. От мужчина нам продає. Ну, всім задоволені, все швидко, оперативно. Ну, краще, ніж раніше, так скажу. Раніше треба було 2 дні тратити на оформлення документів. Зараз буквально за пару годин це все рішається. Дуже хороша обслуга, дуже внимательна. Секрет успіху – докорінна зміна роботи сервісного центру після реконструкції. Тепер для відвідувачів тут працюють 12 операторів, функціонує електронна черга, створені всі умови для комфортного перебування, причому і дорослих, і дітей. Повністю нова мебель. Нові комп'ютерна техніка, новий екзаменаційний клас, повністю після ремонту, гарні плакати, гарні стільці, якби повністю все замінено на новий. Тутешні співробітники переконують, нововведення дозволяють безперешкодно, а відтак якісніше спілкуватися з клієнтами. Все прозоро, все досить швидко, все зручно для наших відвідувачів. Ми стали доступніші до людей, ми спілкуємося з людиною, ну, якби без будь-яких перешкод, в вигляді будь-яких віконець. Тобто прямий контакт з людиною. Сервісний центр у Хмельницькому – це другий в області і 17-й в Україні оновлений центр, де заміна водійського посвідчення, приміром, займає усього півгодини. Принаймні, у цьому переконують керівники відомства, які завітали на урочисте відкриття підрозділу у Хмельницькому. За їхніми словами, усі перетворення спрямовані на забезпечення населенню адміністративних послуг найвищої якості. Думаю, що це маленький такий шажок к уваженню людини. Можна скільки угодно говорити о реформах, но сами реформы никому не нужны. Каждому из нас нужен результат, а не разговор о реформах. Вот если раньше в МРЭО человек приходил, мучился и тратил большое количество времени, а сейчас приходит и ему удобно за полчаса, за 20 минут решить проблему, то вот это то, ради чего мы эти реформы делаем. Это 17-й центр, у нас будет 50 центров до конца года по Украине. И надеюсь, очень скоро мы завершим полностью переход от старых постсоветских МРЭО к современным сервисным центрам. До того спектру послуг, які ми маємо на сьогоднішній день, а я нагадаю, це реєстрація транспортних засобів, перереєстрація, це екзаменація, власне, отримання водійських посвідчень, довідки про відсутність судимості, які ми запровадили. І до кінця року, з вашою підтримкою, Арсен Борисович, нарешті ми проведемо реформу дозвільної системи і почнемо реєструвати видачу зброї, там, де теж все логічно зміниться. Оновлений сервісний центр МВС у Хмельницькому прийматиме відвідувачів з вівторка по суботу, включно без обідньої перерви. Він замінив колишній МРЕВ за адресою вулиця Західна Окружна, 11/1. Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.